Доброго дня! Вітаю вас на каналі Українського дому. Мене звати Тетяна. І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про один з видів дозволу на постійне перебування. А саме дозвіл на перебування довгострокового резидента ЄС та про те, як завчасно підготуватися до отримання такого дозволу. Дозвіл надається на безстроковий термін, але що 5 років відбувається заміна самого пластику. Вже за 3 роки ви маєте право складати документи на набуття громадянства Республіки Польща. Тож які умови ви маєте виконати? Такий дозвіл ви можете отримати за умови легального перебування на території Польщі щонайменше 5 років. Останні 3 роки стабільного та регулярного джерела доходу, а також підтвердження знання польської мови на рівні B1 або більше є також обов'язковою умовою до отримання дозволу. Повернімося до умов отримання дозволу та розберемо пункти більш докладно і обговоримо, про що варто подбати завчасно. Що означає безперервне перебування? Це означає, що за 5 років ви можете перебувати поза територією Польщі не більше, ніж 10 місяців у сумі та не більше, ніж 6 місяців одноразово. Тож, варто пильнувати перерви у перебуванні Польщі, а також записувати всі ваші перетини кордону, як в Україну, так і у зону Шенген. А як переховати період 5 років легального перебування? Перебування на візах і картах, отриманих на підставі навчання у школі, технікумі чи поліціальній школі, на жаль, не враховується у термін перебування. Перебування на візах і картах, отриманих на підставі навчання в університеті, враховується як половина терміну. Усі інші обставини повністю враховуються до 5-річного терміну перебування. Наприклад, іноземець закінчив у Польщі школу поліціальну, яка тривала 2 роки. Крім того, протягом цього періоду він мав тимчасове місце проживання для навчання. Після закінчення школи він почав працювати та отримав дозвіл на проживання та роботу, на підставі якого він перебуває вже 3 роки. Питання, чи може іноземець отримати дозвіл на проживання довгострокового резидента ЄС? Ні, тому що період навчання, на жаль, не враховується до його 5-річного періоду. Тепер поговоримо про підтвердження регулярності та стабільності доходу протягом останніх 3 років. Що потрібно показати? Це можуть бути документи, які вказують, що ви мали регулярне джерело доходу. Які це саме документи? Наприклад, дійсний договір на працю, договір доручення. Якщо ви мали господарську діяльність або товариство, документи, які показують актуальний дохід від отриманий з господарської діяльності. Податкові звіти за останні 3 роки – під 37, під 11. Усі договори, на підставі яких ви працювали у цей період, або ж документи, що підтверджують, що ви перебували у декретній відпустці. Якщо ви перебували на утриманні, наприклад, чоловіка чи дружини, то необхідно подати його або її трудовий договір. Перейдімо до останнього, але не менш важливого пункту – підтвердження знання польської мови на рівні щонайменше B1. Який документ є підтвердженням? Це може бути державний сертифікат, який видається відповідною державною комісією. Інформацію щодо вимог ви можете знайти на інтернет-сторінці комісії, яку ми залишимо в описі до відео. Також це може бути документ, якщо, наприклад, ви навчалися у Польщі польською мовою, можете подати свідоцтво про закінчення школи навчального закладу, зразка Міністерства освіти та науки Польщі, як кажуть у народі, зразка МЕН. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте вподобайки, а якщо маєте питання, пишіть коментарі або телефонуйте на нашу інфолінію.